Ми не хотіли десь зробити серйозну візуалізацію, щоб, не дай Бог, не нашкодити заручникові. Якби злочинці десь побачили явне переслідування, що явно вона якась операція, ми ж не знаємо, де його могли заховати. В зв'язку з ним на один період був пропав залізо з окна. І, не дай Бог, тому би можна було, могло бути здавлено шкоду його життю. Задіюв все дві групи. Було оперативники фактично, весь підрозділ наш стратегічний розробок, частина карного розшуку. Нам приходилося виставляти людей, тобто не пряме переслідування, але хоча б по місту, щоб ми бачили рух злочинців. Задіялись технічні засоби. Тобто трошки більше. Ну десь так, коло чоловік 40 був задіяний, до 50. Пізніше ж, коли вже були затримані, були створені додаткові слідчі групи спільно з оперативниками, які вже процесуально закріпляли весь матеріал.